Доброго дня. 17 година. Служба новин Суспільного мовника «ЮА Поділля» продовжує розповідати про події понеділка, 5 серпня. В студії ведуча Світлана Поробок. Судовий розгляд справи колишнього очільника Департаменту освіти і науки Хмельницької міської ради Романа Миколаєва продовжать 2 жовтня. Таке рішення ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду на засіданні, яке відбулося сьогодні, за клопотанням адвоката підозрюваного екс-керівника Хмельницького міського департаменту освіти і науки, допитали самого Романа Миколаєва. Подробиці далі в сюжеті. Із запізненням на 15 хвилин сьогодні продовжили розгляд справи екс-керівника Хмельницького міського департаменту освіти та науки Романа Миколаєва. Адвокат підозрюваного у скоєнні смертельної ДТП подав клопотання – змінити порядок дослідження доказів, а саме допитати самого Романа Миколаєва. Сторона захисту вважає можливим при дослідженні доказів обмежитись допитом обвинуваченого Миколаєва, щоб не травмувати потерпілих, не допитувати в цьому залі свідків. Присутній прокурор у справі та представники загиблих та травмованих у дорожньо-транспортній пригоді з клопотанням адвоката підозрюваного погодились. Суд розпочав допит Романа Миколаєва. Екс-чиновник знову визнав свою вину та детально розповів про аварію, яка сталася минулоріч з 29 на 30 травня. Ми попрощалися з друзями Наталем, родичем, мамою і вирішили мати до Хмельницького. За Дерпетським перехрестям справа, я помітив, біляка лежала. Я поїхав приблизно трошки на середину траси, щоб обминути цю перешкоду. Я не зміг вчасно виявити власне, транспортний засіб, який знаходився в правій крайній стороні автодороги, і було зіткнення. Деталі зіткнення я не можу пригадати, оскільки не пам'ятаю всього. Не заперечує Роман Миколаєв і те, що за кермом перебував у стані алкогольного сп'яніння. У його крові виявили 0,61 проміли алкоголю при допустимих 0,2. Я бачу, ми сіли за стіл, бокал шампанського був не наповнений протягом цього перебування. Бачу, то потрібно десь. Це, можливо, сталося близько 17-18 години. Адвокат підозрюваного розповів, його підзахисний виплатив майже 500 тисяч гривень моральної та матеріальної компенсації родинам потерпілих у ДТП. Завдане кримінальне правопорушення, майнова та моральна шкода потерпілих частково відшкодована. В даний час я можу оголосити суму, це біля 500 тисяч гривень, якщо конкретніше, ваша честь, то це ми можемо клопотання подав докази. Ця сума становить на даний час 489 тисяч, майже півмільйона добровільно відшкодовано. Під час судового засідання прокурор у справі просив про продовження Роману Миколаєву тримання під вартою. Наступне судове засідання відбудеться 2 жовтня. Нагадаю, екс-директора міського департаменту освіти і науки підозрюють у порушенні правил безпеки дорожнього руху, що спричинило загибель кількох людей. Аварія сталася минулоріч у ніч з 29 на 30 травня поблизу Хмельницького. Колишній чиновник на службовому авто в'їхав у лісовоз. Загинули 2 людей, 4 травмувались. Підозрюваному екс-директору департаменту висунули звинувачення за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сьогодні обирають обвинувачення Ганні Пилявській, яку у суботу відпустили з відділку поліції. Наразі її інкримінують крадіжку. Вона вкрала гроші та рушницю у власного батька ще до того, як викинула тіло сина в валізі. Запобіжний захід за цим обвинуваченням їй обирають сьогодні. Саме в ці хвилини розпочалося судове засідання. Нагадаємо, Ганну Пилявську, яку підозрюють у тому, що вона викинула тіло свого 3-річного сина в валізі, знайшли у Хмельницькій області. Її впізнала жінка у громадському транспорті та зателефонувала в поліцію. Про це повідомив заступник начальника слідчого управління Нацполіції в Чернівецькій області Дем'ян Голянський. Ганна Пилявська сказала, що увечері 25 червня її сину стало погано, підвищилась температура. Жінка на свій розсуд дала ліки та заснула. Після опівночі у дитини розпочалися судоми. Поки жінка шукала ліки, дитина померла. Ганна Пилявська злякалася, що її звинуватять у неналежному ставленні до дитини. Поклала тіло в валізу та вивезла. Увесь цей час вона переховувалася у знайомих. Проте чи знали вони, що жінку розшукують, невідомо. Нагадаю, 28 червня в Чернівцях неподалік гіпермаркету «Метро» перехожі знайшли валізу з тілом дитини. Згодом встановили, що це тіло хлопчика віком до 3 років.
Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». З'ясували, що тіло в валізі викинула мати дитини. Це було видно з камер спостереження. Про це повідомив заступник начальника Головного управління Нацполіції в Чернівецькій області Олександр Чубей. У залі судових засідань працює наш кореспондент Михайло Жила. Від нього ми дізнаємося подробиці в підсумкових інформаційних випусках. Трьох учасників АТО Славутського району посмертно нагородили відзнаками президента України за участь в антитерористичній операції. Відзнаки отримали родичі загиблих на сході бійців Сергія Карпенка, Назара Галюка та Олександра Гуменюка. Заступник військового комісара Славутського об'єднаного міського військового комісаріату майор Віталій Грабарчук повідомив, відзнаки згідно з указом президента України від 17 лютого 2016 року вручив міський голова Олександр Супронюк. На мільйон гривень фальсифікованого алкоголю та обладнання для його виготовлення в Хмельницькому вилучили фіскали разом з працівниками прокуратури області. Про це розповів начальник відділу прокуратури Хмельницької області Олег Львовський. За його словами, для незаконного виготовлення горілки, коньяку та спирту хмельничанин переобладнав власний гараж. В ході санкціонованих обшуків вилучено фальсифікату понад 1800 літрів та обладнання для його виготовлення. Загальна вартість майна становить майже мільйон гривень. Слідчим управління фіскальної служби області розслідується кримінальне провадження за статтею 204 Кримінального кодексу України, санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 8 до 10 років. Заняття соціальних танців або ж танцювальна вечірка відбулася «Просто небо» в Хмельницькому. Учасники виконували три стилі танців. Танцювальна вечірка «Просто небо» відбулася на майданчику біля кінотеатру Шевченка. Олена Починок займається танцями майже 6 років. Каже, піти до зали запропонував син. Там Олена опанувала бачату, сальсу та кізумбу. Я отримую це удовольствие, заряд. Я отримую від цього задоволення та заряд. В нас два рази на тиждень проходять заняття. І на вихідних у нас опен-ейр проходять. Якщо пропускаєш, то все, це як допінг. Щонеділі протягом літа у Хмельницькому на майданчику біля кінотеатру Шевченка відбуваються заняття з танців «Просто неба», розповідає керівник студії соціальних танців Вадим Яцишин. За його словами, особливої фізичної та професійної підготовки стилі танців, які він викладає, не потребують. Це просто танці, які танцюють люди Латинської Америки, Америці, на Кубі, і вони більш відносяться таких, да, майже народних танців, щось таке вуличних танців, не яких строгих і спортивно-бальних таких характеристик. На черговому занятті «Просто небо» танцювали три стилі танців. Сальсу, бачату і кізомбу – це такі три основних напрямки, які ми викладаємо і танцюємо. Тут немає ніяких складнощів приєднатися до нас, але тим не менш є певні якісь розуміння базових кроків, якоїсь відчуття розуміння музики. Тому для майстер-класу можна приєднатися будь-кому, але трошки-трошки треба попрацювати, щоб танцювати разом з нами в форматі от танцювальної вечірки. Заняття «Просто небо» триватимуть до кінця літа. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Більше новин дивіться в наших підсумкових інформаційних випусках о 19 та о 20.30. До побачення.